зараз телефони мені залють. Аквабар. Це туди ти впливаєш і там, да? Напитки різні. Нічого собі. А де Нікіта? Я тебе розкажу, розпускати. Серйозно? З синьою? Так. А де це ж вон? Тут треба ж його якраз так, щоб іменно зловити. Це не він? Ні, а дядько. Мама, спасайте з ну це ж треба дуже довго, це ж ти їдеш і їдеш і їдеш, да? Представляєш? Може Нікіта зараз дивиться. Це синя, там до тьоті зробиться. Аби не видали телефони друг, щоб впаде в воду. Тут конкретно можна загоріти. Люди тут такі, я дивлюсь, загорівши. Да? А де ж так довго? Ні. Де ж це фонтанка? Кілометрів десь. 5 кілометрів їде. Оба, дівчинка. Хотілося б, якби разом з тобою хтось побув з дітьми, то можна було б попробувати. Та що, я боюся. А що ж воно? Воно буде, мабуть, в голові крутитися. Та де це ж так довго? Десь нема і нема. Ой, жена бо... Оно, Нікіт! Слухай, а що це воно випав? Так спокійно тако був. Тут хорошо. Лучше дерева. Ну, хто де хоче. Багато. І сонечко, закинь. Оце ти знаєш, що мені ця сітка. Це ж ця затіняюча сітка, що можна просто навіса і до сонця для машини. Бачиш? Вона й недорога. Це дуже класна сітка. Ти подивись, яке тут затіну. Дані, диво, арбузи, кукурузка. Перекусики. Перекусики. Я на сонечку лежу, все лежу. І на донечку гляжу. Да. А ти попригончик такий. Розкажи, мама заснула. Мама заснула. Даня, 105. Я буду так довго знімати, і там буде дуже багато. Хорошо, іди з горочки краще, іди з горочки. Хорошо. Знімаєш? Да. Сейчас.
покажи видео. Покажи видео, бабушка. Какая красота! Красота! Я больше ничего краще не бачила, то для мене це дуже гарно. Дуже гарно. Класно. Але я вже втомилася. Я б вже пішла. Дітки не хочуть. Я довго не можу. Надоїдає. Данюш, як тобі? Класно? Звісно, класно. Ти не хотів у дорослому басейні. Все, ми вже відпочили. Красиво. Зараз мама переоденеться. І Нікітка. І все, ми вже переодяглися. І йдемо. Що таке, сонечко? Давно туди? Ні, у сумку, де полотенце, зараз мама вийде. Класно, як взагалі. Так гарно, там теж вам щось. Так гарно, гарно. Тут стільки багато всього, що можна заблудитися. А чого ти будеш, бабушка, працювати? Ви знаєте, якось утомительно. Довго не можу. Ще отак часа два і все. І достатньо. А на весь день я б не видержала, звісно. Я не знаю. Аквапарк. Інтересно, це робить круглосуточно, до якої пори я зараз попитаю. Мені сподобалося вам. Нагулялися. Все, наше відео завершується. До побачення і до зустрічі.